плюс 17. У Коломийській художній школі спростували інформацію про начебто недотримання температурного режиму. Напередодні це обговорювали у соціальних мережах. У закладі запевнили, діти навчаються у теплі, а днями тут встановлять генератор для безперебійного процесу. Софія намагається не пропускати занять з малювання. Дівчині дуже подобається навчатися в художній школі. Переконує, тут комфортно, затишно і тепло. На даний момент не холодно. Ну, я прийшла, мені казали, що якраз світло виключають, тому зараз тепло. Раніше тоді, коли пам'ятаю, тоді було ще прохолодніше, тому що тоді погодні умови були, ну, тоді були і приморозки, і тоді було відносно холодно. Але зараз, ну, мені комфортно займатися, тепло, ну, все добре. На шкільному термометрі плюс 17. Цей показник у межах норми, каже виконуюча обов'язки керівниці відділу культури Мар'яна Кодіна. Розповідає, напередодні у соцмережах поширили інформацію, що в закладі холодно. Але на це були об'єктивні причини. З 1 грудня по 1 лютого включно наша школа художня, так як і всі мистецькі школи, були на простою. В художній школі велися ремонтні роботи даху. Були, звичайно, відкриті двері, бо це все носилося, виносилося, заносилося. Викладачі працювали в наметі творчості та дозвілля протягом січня, бо в них було встановлене чергування. Тому температурний режим не міг бути більший. Звісно, за період, за січень місяць, тричі мінялася черга. Ми ніяк не могли зрозуміти, як ми будемо далі зараз працювати. Протягом січня в Карітасі був замовлений генератор. І зараз ведуться, ми не можемо генератор дати обслуговувати школу, поки він не пройде певні процедури. Його треба поставити на баланс, треба замовити кошти на пальне, треба пальне закупити, тому це займає, очевидно, час. На сьогоднішній день, вчора діти вийшли до школи, на сьогоднішній день температурний режим в школі сягає від 15 до 17 градусів. Зранку це є температура 15, вже ближче до обіду, то це є 17-18 градусів. Принагідно Мар'яна Кодіна показує роботи, які ведуться в двох приміщеннях під стріхою. Це просторі кімнати, які вже зовсім скоро будуть майстернями для учнів художньої школи. А ми вже на стадії цього приміщення, власне, вже завершуємо його. Тут планується бути майстерня і виставкова така зала для, власне, для діток художньої школи. І ми вже робили презентацію цього горища, коли був проєкт «Малюй як Марія Примаченко». Тому зараз ми вже, бачите, ми маємо вікна, тут просторо, тут світло, і діти будуть задоволені. Бо, власне, коли ми говорили про такий простір, то ми робили опитування серед дітей, які навчаються в художній школі. Ми плануємо їм тут зробити такий простір, де вони можуть вільно сідати собі на подушках, на таких цей, малювати і отримувати задоволення від того, що вони роблять. Там є ще приміщення, в якому планується клас гончарства та ліпки. Ведуться роботи, що вагонку мають підшити. І, власне, тому і ці ремонтні роботи під час простої художньої школи, вони тривали, вони закінчувалися, двері були весь час відкриті, все виносилося, сміття. Тому і очевидно, що в неробочий день був такий температурний режим. Згідно з правилами, температурний режим у закладах культури має бути в межах 16-18 градусів. У приміщеннях нашої громади намагаються його дотримуватися, каже Мар'яна Кодіна. Якщо подекуди виникають проблеми, то їх обіцяють вирішувати оперативно.